imagine what Alexander Usyk's thinking right now. He's up long, flexing, proud of him. The Ngannou corner is celebrating. They think he's won it. Still undefeated. The Gypsy King, Tyson Fury. His Excellency totally out of shape. He's going to put the fight on for all the belts. The undisputed heavyweight championship of the world. Let's go, my brother, let's go. Та круто все було, неймовірний вечір. Мені, до речі, сподобалось сидіти в рингсайті і спостерігати все, що відбувається. Да, коли я побачив нокдаун, я трошки запереживав. Ви знаєте, я насамперед я дуже хвилювався за Тайсона Ф'юрі. Ну, тому що я думав, що може бути нарушення якісь. Та я навіть кричав Тайсону, щоб він працював джепом і рухався. Ні, мені здається, от, з точки зору боксу Тайсон переміг. Звісно, що накладається важкість на те, що Ngannou – це не боксер, а Тайсон Ф'юрі – це чемпіон світу в важкій вазі. Мені взагалі здається, що це тайсоновська гра, щоб якось мене розслабити чи щось. Але я розумію, що мені треба дуже-дуже багато роботи зробити, щоб вийти з ним в ринг і отримати перемогу. Ну, якщо він грав, то я думаю, що він повинен отримати Оскар. At the end, when you climbed in the ring and you were looking at each other, it seemed to me that nobody's heart was in it. There was no intensity. It was just maybe you didn't want to do it. Maybe he didn't want to do it. Я з точки зору людини, яка знає, що таке бокс, як після поєдинку тобі важко, як ти хочеш вийти і нікого не бачити, відпочити в роздівалці, то я не хотів, ну, я 100% не хотів якихось ярких емоцій. Я хотів просто, щоб ми анонсували наш поєдинок. Я йому сказав, коли ми бачили фейс-ту-фейс, я кажу: "Чувак, ти втомився, іди відпочинь". How did the fight come about? Because I heard that Tyson Fury called you up and said, come to Morecambe, and that's how the fight was made. Я думаю, що велику, дуже-дуже велику, не думаю, а знаю, що велику лепту вніс містер Турки. І коли зустрілись менеджери наші, коли ми поспілкувалися, сиділи в кімнаті близько пару годин, ми сиділи, спілкувалися, я думаю. Так, він дзвонив своєму менеджеру, да, і типа запрошував мене з дітьми до себе в гості. Знаєте, чому ми домовились? Тому що мені здається, менше людей в цьому було задіяно, і некоторі, можна так сказати, непотрібні елементи, які були викреслені з наших переговорів, привели до того, що ми підписали контракт. Ми колись спілкувалися з Алексом і казали, якщо ми зустрінемось з Тайсоном фейс-ту-фейс і поспілкуємося насчет поєдинку, то ми швидше можемо підписати контракт, ніж наші промоутери. Obviously, one thing that Tyson Fury likes to do is he likes to get inside a fighter's head. He likes to beat them before the first bell. Is he any closer to getting inside your head? Я там у нього сижу, як маленькі трактористи, отак. So it's the other way around. So Tyson thinks he's in your head, but you're actually inside his head driving the whole show. When you do fight, do you believe that you will be the underdog? Я зараз в це вірю. When you sit down with him at the table on the first big press conference, will you remind him that he struggled to beat a man who had never had a boxing fight again? Because he would remind you. Ні, я ж мужчина, він такого не може робити. Тайсон Ф'юрі ближче мені, аніж Ngannou. Ngannou крутий парень, я його поважаю. Але, ну, я не можу брудними речами, ну, не можна брудними речами працювати. У мене діти, пацани дивляться, що я роблю, люди дивляться, що роблю. Не можна поводити себе як свиня і потім залишатися людиною. Якщо ти поводиш себе як свиня, ти будеш свинею. What does it mean to beat Tyson Fury? What does it mean to you and to the people back home in Ukraine? Багато чого. Багато хлопців з фронту пишуть мені, мої друзі, з якими я зустрічаюсь, вони хочуть мотивації, вони хочуть цю перемогу. І це як їхня перемога. Це перемога всієї країни моєї. Коли я позавчора стояв
в цій компанії зірок. Зі мною спілкується Ленокс Льюіс, Майк Тайсон, всі ці зірки. Я думав про свого тата і казав, я дякую тобі. Я знаю, що він бачив, де я стою. Had your father been a fan of those boxers? Спочатку їх, а потім він був моїм фаном. Я це Мохаммед Алі, Евандер Холіфілд, Ленокс Льюіс, Майк Тайсон, Джо Фрейзер, old start. Yeah, my father was fan. Was your father still alive when you started to have great success? Він побачив, що я став олімпійським чемпіоном, але я не встиг приїхати з золотою медаллю, щоб йому показати. Коли я приїхав, то він вже лежав у дерев'яній коробці. Я просто достав її сумку і приклав до його руки, отак його рукою мертвою потримав і вийшов з кімнати. Your father died between the gold medal fight and you arriving home? Я коли повертався з Лондона, коли ми поверталися, я вже збирався їхати, ну там три дні я збирався їхати до нього, і ми були в одному із міст України. Я чекав машину, я круту тачку хотів привезти, ну цю машину, щоб він побачив, яка у мене машина. І мені мама подзвонила в 3:00 ночі і сказала... Ah, it's a fantastic picture. Do you feel him now? Так. Every time you fight? Інколи він мені приходить за день до поєдинку. Oh. Don't cry, you man. Men cry sometimes. Yeah. Інколи приходить за день до поєдинку і посміхається. And smiles. Тоді я... He would be very proud of you. Він дуже тобою гордився. Він це розказував. I have history. Коли я ще не був олімпійським чемпіоном, він розказував своїм друзям, що я буду олімпійським чемпіоном. І вони казали, типа, хто, типа, Саня? Та ні, типа, не прикалуйся, типа, як він може, типа, отсюда із Сімферополя добратися, типа, на, ну, на такий левел. І вони, він їх побити, те, що вони не вірили. It's an amazing story. I'd like to ask you about the situation, the war, the invasion in Ukraine. What was your first reaction? Я сразу почав думати, як мені повернутися, тому що в Україну літаки не літають. Я сразу сказав Сергію Сергійовичу, директору моєму команди, щоб він шукав шляхи повернення додому. 25 лютого о 6 ранку я був біля свого будинку, і над моїм будинком летів гелікоптер воєнний. За 300 кілометрів до Києва тільки одна машина їхала в Київ. Це наша машина. Ну, ще машини поліції, там швидкої допомоги, але цивільна машина реально їхала одна, це була наша, ми поверталися додому. Деякі, ну, ми досі не знаємо, де вони, тобто, ну... Has it somehow become normal? So something that was so extraordinary last year is somehow still crazy, but it's normal. На жаль, так і є, да. Ми вже звикли до прильотів, тривог, атак. But you have been to the front line. What was that like? Я їздив підтримати хлопців, своїх знайомих, з якими ще багато-багато років, коли був в спортроті. Так, і це виключно психологічна допомога. Я хотів до них туди, але вони кажуть, слухай, тіп, давай займайся своєю роботою, в тебе гарно це виходить, ти допомагаєш нам. І вали звідси. Я був в таких місцях, знаєте, я насамперед, коли вийшов там з машини, ми там лазили, йшли там по окопам, і там були прильоти, ми там чекали. І я про що подумав? Я почав
ну так нюхать, що відбувається. Там смертю пахне. Знаєте, коли ти відчуваєш, от весна, ти так нюхаєш, ну та трава пахне, листя, ну тобто якось природою. А тут такий тяжкий такий запах, от я сказав, смертю пахне, і хтось каже, а як же вона пахне? Важкістю якоюсь, такою негативом, не хочеться, там не хочеться знаходитись. It also, the Klitschko brothers tell you, you know, you can do good for Ukraine if you fight. Так, я спілкувався з Володимиром Володимировичем і з Віталієм Володимировичем, з обома, да. І коли ми тільки на початку вступили там в тероборону, я спілкувався з Віталієм Володимировичем. Каже, молодець, що ти там все таке, але ти більше зробиш, якщо будеш говорити про це в Європі, в Америці, що у нас відбувається, і ти зможеш допомогти своїй країні трошки по-іншому. Я хочу вам так сказати, перемога – це загальна всього українського народу, а поразка – це особиста. Перемога має багато батьків, а поразка – сирота.